Пенсійні реформи та їх наслідки, підвищення соціальних стандартів та інші питання пенсійного забезпечення. Я задумываюсь о своем благосостоянии. Именно поэтому я решила сформировать дополнительный счет своей основной пенсии. Социальный статус. Ваша пенсия. Щовівторка на Тонісі. Україна у небезпеці, і армія буде захищати кожного з нас. Нашим солдатам потрібно, щоб куля не пробила бронежилет, щоб їх прикривала броня, щоб мир у небі захищали наші пілоти. Підтримай армію, врятуй країну. Дзвони або відправляй смс на номер 565. Кожен дзвінок – 5 гривень українській армії. Дізнайся, як допомогти більше. Армія з народом. Народ зі своїм військом. Служба порятунку 101. Відповідальність. Рятує життя. Можна і сьогодні пересуватися на візку. Можна і в нашому столітті дивитись аналогове телебачення. Але навіщо? Цифрове телебачення Т2. Долучайтесь. Підкинемо у сучасність.